На семінарі у Полтавському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти не лише педагоги Полтавщини, а й гості із Словацької та Чеської республік. Їх об'єднав словацько-український проект «Європа в школі». Головним змістом є вказати. Однією з цілей є показати шлях Словацької республіки до Європейського Союзу, показати вчителям країни, як вивчаються теми, пов'язані з Європейським Союзом у школах. У проєкті взяли участь науково-педагогічні працівники із 9 областей України та Києва. Вони займалися розробкою навчально-методичних матеріалів. Результатом їх діяльності стали робочі зошити. Цей робочий зошит складається з 4 тем. Це є цінності, економіка, політика та громадянство. Вчителі можуть його використовувати прямо під час навчання. У робочих зошитах є інформація про міфи, переваги і недоліки входження України до ЄС, які побутують в українському суспільстві, а також їх підтвердження чи спростування. Крім цього, запитання для закріплення знань і проведення вікторин. Сьогодні тут присутні багато навчальних закладів Полтавської області, євроклуби і, зокрема, євроклуб 28-ї школи міста Полтави, який створений ще в 2003 році. А це вже означає, що сьогодні вже 2015 рік, це вже означає, що за 12 років вже декілька випусків, декілька поколінь пройшли через цей євроклуб. І це наш внесок нас, освітян, в європейську інтеграцію України. Гріх відмовитися від співпраці з іноземними партнерами, говорить ректор інституту Віталій Зелюк. Адже інформації про те, що чекає Україну в Європейському Союзі, небагато. Участь в таких проєктах дозволяє не лише отримати потрібні відомості, а й дізнатися про досвід держав-членів.